Вітаю вас, друзі. Я завжди, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде така. Ну і піднакопичило, що називається, тем, про які варто поговорити, спробувати оцінити. І деякі з них всередині країни, деякі зовні країни, але, в принципі, всі поєднані, як це зазвичай з усіма проблемами і буває. От, ну, а у нас, в принципі, от ви знаєте, в курсі моїх ефірах є кілька людей, які будуть якраз здатні до таких висновків, тобто говорити не тільки про якусь конкретну тему, а спробувати, скажімо так, використовуючи свої пізнання, ерудицію і розуміння загальних процесів, спробувати видати загальний висновок подій, які відбуваються. І це не в стилі каких-то вже експертів, ну, а дійсно люди, які вже дуже-дуже багато десятиліть, що називається, in this business, і тому вони можуть ці речі робити. Ну і, безумовно, все це стосується пана Олексія Голубуцького, відомого українського політтехнолога, публіциста. Ну, цього достатньо. Вітаю вас, пане Олексію. Чи ти мене бачиш? Ні, бачити ти мене не маєш, а от чути маєш. Чую. І це прекрасно, супер. Значить, можемо приступити, так сказати, пане Олексію. Дякую, що погодився поспілкуватись. Насправді, є кілька тем великих, таких блоків, які хотілося б з тобою говорити. І якраз, знаючи, що наші з тобою ефіри завжди такі дуже виходять, я б сказав, що ти завжди дуже невесело налаштований, то це... А я більше і більше теж стаю невесело налаштованим, то я думаю, у нас є всі шанси нарешті коли знайти спільну мову, я би сказав, в цьому плані. Ладно. Отже, у нас сьогодні... Уже яке там 3 чи 4 липня, да, відповідно, 3, да, 4 завтра. Відповідно, ми все ближче до саміту НАТО, який у нас зовсім скоро буде. Різні заяви звучать. Там Зеленський, він сказав, що якщо ми не отримаємо конкретне запрошення, то ми взагалі він не збирається їхати. Різні дуже заяви звучать. Європейська, американська преса пише про те, що нібито Сполучені Штати Америки, Великобританія, Франція, Німеччина вже там готують якийсь драфт. Тобто якісь пропозиції, якісь там гарантії безпеки, то нам одною рукою обіцяють сюрпризи, потім виходить Шольц, каже, що ну ви ж розумієте, що до кінця війни Україна членом НАТО не стане і так далі. Які ти бачиш перспективи в цьому сенсі? І, ну, на що, скажімо так, ну, я думаю, про членство точно нам це не запропонують, це очевидно, але які ти бачиш перспективи, що це за гарантії безпеки, чи є єдина позиція Заходу, у кого які позиції? Наскільки Україна зі свого боку все зробила, готовими, не готовий, що, до чого ми готові, яке місце для нас бачить Захід і так далі, тому подобне. Прошу, тобі слово. Ну, щодо нашої готовності, з кінця почну, нашої готовності, то, ну, звичайно, що, мабуть, Україна з усіх країн, які вступали в НАТО останні 20 років, ми найбільш підготовлені, це тут без всяких. Абсолютно. Ми просто зараз побачимо на прикладі наших сусідів, які є членами НАТО, які, ну, нібито повністю там були підготовлені, але виявляється, що, ну, не всьому вони готові. Проблеми з виробництвом, проблеми зі зброєю, проблеми з реакцією. А про старі країни, ну, типу Німеччини, так, ну, взагалі там, пам'ятаємо, в минулому році, в цьому році були заяви, я в них вірю, що Міністерство оборони проводило там ревізію, що у них залишилось. Там просто згнилі танки, гнилі бронетранспортери і так далі. Тобто, якщо би, не дай Боже, ну, хоча дай Боже, Росія напала би на країну НАТО якусь, ще невідомо. Ну, зрозуміло, що повітряний флот НАТО, ракетне, все це вони б знищили, але... Думаю, що все ж таки не все так райдужно, як нам здавалося, там, наприклад, 2 роки назад щодо країн НАТО. Тобто ми готові, про всі інші моменти, там, юридичні, інституційні і так далі. Ну, є ситуації, коли, і це було в історії НАТО, коли не до цього, і саме зараз такий момент. І я останнім часом, я багато разів про це казав постійно, ми не вступимо, ми станемо членом НАТО не за формальними ознаками. Коли це відбудеться, це інше питання. Я думаю, на саміті нам скажуть, що ми будемо членами НАТО. Так і скажуть. Не скажуть дати. Ну, дивись, а просто ж по-різному це можна сказати. Ну, тобто, можна, як це, знаєш, як Єнс Столтенберг, мене таке враження, що людину постійно залишають очільником НАТО. Знаєш чому? Тому що він найкраще вміє
Уже це який в нього термін буде? Третій, четвертий, от як ніхто вміє говорити, нічого не сказати, але сказати щось. Це насправді велике вміння. Він красавчик. Там двері НАТО широко відкриті. Дуже широко відкриті. Ну, прям сквозняк гуляє в дверях. І це ж нічого не значить, ці заяви, розумієш? Тому, ну що значить, ми будемо членами НАТО? Як ти думаєш, що це означає? Тобто, колись, чи там термін, чи як? Чи коли закінчиться війна, чи. Єдиної концепції не існує, я так думаю, в принципі, що робити з Україною в найближчій перспективі, окрім допомагати фінансово зброєю там, і всіма іншими речами, і моральною підтримкою і так далі. Це, я думаю, в цьому, ну, не думаю, крім там декількох країн, всі країни НАТО, і Євросоюзу, і Сполучених Штатів, весь Західний світ, в принципі, він одноголосно, так би мовити, за те, щоб це робити далі. Щодо НАТО, там, звичайно, питання виникають, і навіть чисто формально, да, зважаючи, що повинні проголосувати всі країни, ми знаємо як мінімум дві країни, які точно не будуть голосувати за Україну. Ну, це Угорщина і Туреччина. Так. А Туреччина чому? Що? Туреччина, ти думаєш, не проголосує за це ніколи? А який сенс? Їй влаштовує така ситуація. Абсолютно влаштовує ситуація така. В цьому ми повинні розуміти, що якщо зараз турецька армія найбільша вважається, да, найбільша армія в Європі в НАТО, так би мовити, і найсильніша чомусь вважається. Так? Ну, в неї є практичний досвід там в Сирії. Ну, я це не порівнював з нашим досвідом. Ну так. Я про це кажу, наче в Туреччині. Тоді зрозуміло, що першість в найсильнішу армію Європи в складі НАТО буде за Україною. А Франція? Якщо знати історію, як турецька армія стала такою, як вона стала, то 80, от все ці дрони, танки, літаки, які от зараз постійно так би вихваляється Ердоган, це ж на пустому місці було зроблено. В 80-х-90-х роках в науково-технічні розробки в турецькі було вкладено європейцями просто величезні гроші. Величезні гроші. І звичайно, що Туреччина думає, що, ну, подумає і зараз думає, так би мовити, що ці гроші логічно абсолютно перейдуть в Україну, так би мовити. Так, як країна з набагато більшим, вже набагато більшим досвідом сучасної війни. Ну і по-друге, що все ж таки ті виклики, які давно існували перед Європою, просто вона їх не могла осягнути. А тепер вони стали реальними. Тобто загроза за Росії, вони ж нікуди не дінуться. Тому питання тільки виключно в як, ну, піднести, так би мовити, яку формулювання запропонувати нам в плані питань безпеки. Так? Оце от формулювання, яке там називається ізраїльським прикладом, ну, це, в принципі, зараз таки відбувається, так? Просто воно буде більш оформлено більш серйозно, будуть якісь гарантії надані, да, що от ми, так, грубо кажучи, да, там, країни Заходу, ті, хто під нас підписується, це Німеччина, Франція, Сполучені Штати, ще хтось приєднається, вони зобов'язані кожний рік на яку-то суму давати грошей, давати спеціалістів, давати техніки. Ну, грубо кажучи, от все те, що, в принципі, ну, так чи інакше відбувалося 30-40 років назад з Ізраїлем. Так? Поки Ізраїль сам не побудував там серйозну систему безпеки свою власну і вже зараз сам продає свої технології військові по всьому світу. Тому це один момент. Інший момент – це НАТО в обмін на території. І це буде, я впевнений, що це зараз можна відкидати, це постійно про це говорити, що це неможливо і так далі. Але все буде залежати, ми розуміємо, да, що тут ще грає от про те, що каже Залужний, да, в своєму інтерв'ю, що всі спостерігають, на жаль, це так, дійсно так відбувається. Буквально війна стосується, от буквально, да, стосується виключно українців, а всі інші спостерігачі. Ну, і спостерігачі, і платники, скажімо так, да, за це, як це не жахливо звучить, але шоу, так би мовити, для багатьох дуже. Вони дивляться телевізор, вони
І вони, політики західні, так, вони залежать від своїх виборців. Є куди ще гроші дівати, почитайте популістів, там французьких, американських, інших, так би мовити, да, які проблеми величезні перед цими країнами, на що ви гроші витрачаєте на якусь там Україну і так далі. Тобто це, звичайно, все буде існувати, і у цих країн буде отакі от, хочете членами НАТО, ну, ми розуміємо, воююча країна з територіальними претензіями не може бути членом НАТО на момент вступу. Ну от, і вирішуйте, що для вас важливіше. Тобто ти думаєш, що ну, по великому рахунку зовсім скоро стане питання таке, що в принципі, ну знову ж таки, давай згадаємо, що Рашка ж дуже хотіла, щоб ми взагалі не були членом НАТО. Але, тобто, грубо кажучи, ти думаєш, що цілком можливо перед Україною можуть поставити неформально вибір, грубо кажучи, або продовження цієї війни до переможного кінця, окей, ми вам дамо зброю, ми вам дамо то, але не візьмемо в НАТО, або ви знаходите якийсь болючий компроміс, але тоді ви отримуєте НАТО. Ти впевнений, що ні, так? Ну, чому? Ну, це поліваріантні є, так би мовити, є суміжні між цими варіантами. Слухай, ніхто не скаже, що ми не будемо членами НАТО. Ну, скажемо, да добре, давайте, ми чекаємо, поки ви відвоюєте всі території, ми вам будемо допомагати, а потім станете членом НАТО. А що за гарантія безпеки нам можуть запропонувати, про які вже постійно дуже активно пише західна преса, як ти думаєш? Я там згадую, що там якийсь там план Байдена на 10 років, України як Ізраїль, ну, там це мається на увазі стратегічні рішення, не тактичні рішення, да, угу. В залежності від адміністрації, а тактичні, стратегічні рішення, які будуть не залежати від там приходу до влади в Америці Трампа чи будь-кого в інших країнах. Так, це стратегічні, так би мовити, ну, як, наприклад, до сих пір Сполучені Штати, незалежно від того, що, ну, м'яко кажучи, в Єгипті багато що міняється постійно, так би мовити, так? І явно там знову не демократичний режим стоїть при владі, але кожен рік американці виділяють пристойну суму грошей на підтримку військових, так би мовити, єгипетських. Ну, зрозуміло, з якою метою, зрозуміло, я не буду пояснювати все. Це, звичайно, в інтересах Сполучених Штатів, в тому числі. Але вони це роблять. От така сама, тобто, план на 10, на 20 років, так? План мілітаризації. І тут ми повинні розуміти, що мова йде не тільки про те, щоб нас зброю давати, так би мовити, а й якимось чином економічно підтримувати, щоб ми розвивалися, що на якомусь етапі ми могли все ж таки самі якимось чином більшу частину тих витрат, яких ми несемо, щоб це був в тому числі за наш рахунок, так би мовити, більша частина. Це дуже складна концепція, це, ну, ми повинні розуміти, що все, що зараз відбувається, все унікально. Ну, все унікально. Нема з чим порівнювати. Просто нема з чим порівнювати. Ми воюємо проти ядерної держави, і коли починаємо про які гарантії безпеки, які гарантії? Парасольку над нами ядерну. Ну так якщо Путін вирішить вдарити, так би мовити, ядерну зброю, то це рішення самогубне буде. Так, по-перше, йому вже попередили, що навіть якщо він по Україні вдарить без всякої парасольки і так далі, буде відповідь. Бо зрозуміло, що це, ну, західні аналітики, західні військові і політики зрозуміли, що тут не треба давати навіть можливості спробувати це. Тобто мова не йде про те, як вони відреагують. Можливо, що вистачить там тактичного ядерного удару, всі заспокояться і почнуть миритися. Ні, цього не буде, бо зрозуміло, що це для всього світу. Росія ж не єдина країна з ядерною зброєю. Просто це для всього світу стане таким знаком. Друже, окей. Я стоп... вирішувати... Що? Дивись, я з тобою абсолютно погоджуюсь, але ну я з самого початку не думав, що вони несуть ядерний удар. Але знову ж таки, от якщо вже ми про це заговорили, є ж питання Запорізької АЕС, понімаєш? Вони, ти ж сам, здається, розміщував інформацію вчора про те, що є інформація, яку там розповсюджує СБУ, наша ГУР, про те, що цим разі зараз щось там шевеляться на Курській АЕС. І вони, ну це ж їх улюблена тема. Майнільський інцидент новий, понімаєш? Вони тобі скажуть, що ми знову уже ж та тварь кремлівська розказувала, що ми це Курську АЕС атакували. Пам'ятаєш? Вони тобі знову розкажуть, що ми атакували Курську АЕС. І от як тобі варіант? От як мені деякі військові кажуть, я питаю, нахрена вам? От нахрена їм взривати Запорізьку АЕС? Щоб що? І вони ж нічого від цього не отримують. Він каже: окей, вони і не будуть зривати. А вони просто-напросто влаштують там якийсь викид, скажуть: а, ну все, капець, це проклятий укри.
І це буде привід для того, щоб безболезненно відвести війська, наприклад, до Криму. І сказати, ну, вибачте, ми ж нічого, це вони самі собі, бачите, як вони, вони ж дебіли. От вони самі собі заразили територію. Ну, окей, щоб зберегти особовий склад, ми відводимо його до Криму. Ну, наприклад, от чим тобі не варіант. Це ж мерзота якраз цілком в стилі Радянського Союзу і Росії сучасної. Я з тобою повністю погоджуюсь, тільки причому тут гарантії безпеки від Заходу. Це гарантії безпеки? Ні, при чому. Росія контролює цю територію. Контролює. Так, нічого і... вже, це треба, всі ці питання треба було вирішувати до 14-го чи хоча б до 20-го. 100%, так? Це очевидно, так. Да. Тому що тут зробити? Зірвуть, значить зірвуть, що далі? Чи відповість Захід якимось чином? Відповість в плані, ну прижме ще санкції, так? Візьметься за енергоатом, Росатом, чи як він там забув, ще сильніше. Да. Чи стане нам від цього легше? Ну, стане, мабуть, так. Да. Чи стане це легше жителям Енергодару там і навколишніх міст і сіл? Ні. Там в 30-кілометровій? Ні, звичайно. Що це буде наша проблема на 100-річчя? Ну, так. Ну, так ми живемо у нас, от, господи, під Києвом. Є така проблема, набагато серйозніша, до речі. Якось прожили, живемо і так далі. Тобто це не гарантії безпеки. Це питання, як то мовити, подальших дій, якщо ми переможемо, чи коли ми переможемо Росію, так, і що від неї вимагати. А злочини вони будуть свої робити. Ну, я знову ж таки, ми говоримо гіпотетично про дуже серйозну справу, коли вже маємо за спиною найсерйознішу екологічну катастрофу в Європі за останні 100 років. В світі, я б сказав. Ну, скажімо так, після Чорнобиля. Ну, найбільша... І що? Ну, і що? Щось, ну, що від цього? Щось змінилося? Ну, грубо кажучи, так? Ні, не змінилося. От так само тиждень поохаємо, поахаємо, позбираємо гроші на вивезення, чи там на йод, калій, на, не знаю, на які заходи для нещасних жителів наших окупованих там територій, чи вже не окупованих. Ну, алкоголю будемо більше пити для того, щоб боротися з радіацією, так? Через тиждень будуть нові події. Я до того, що це не змін. Розумієш, це не ядерний удар по Києву, так? Який може змінити там, ну, реально, так мовити, малюнок війни, допустимо. Чи взагалі так багато чого змінити. Тому якщо Путін збожеволіє і вирішить вчинити самогубство і почати вдарити ядерну зброю по Україні, по Європі, ну тоді вже ніякі гарантії безпеки, ніякі НАТО нас не буде цікавити в принципі. Просто в принципі не буде цікавити. У цивілізації будуть зовсім інші задачі взагалі. Вижити просто. Тому це і нема сенсу обговорювати, окей. Мені здається. Без питань, добре. Ну тут дійсно таке. Мені просто цікаво, коли пан Данілов, наш секретар РНБО, говорить, що цей вибух, якщо він, не дай Бог, би стався, буде прирівняний до, власне, удару тактичної ядерної зброї. Це от він говорить те, що... Ми так хочемо, що тісно Захід так сприймає. Ну, ми так хочемо, звичайно. І та сприйме чи це Захід? Ну, чесно кажучи, я не знаю. Ну, от просто, от я не... От я теж не знаю, в тому і проблема. По-перше, да, кількість атомних електростанцій все ж таки достатньо обмежена. І, а кількість ядерної зброї, воно набагато більше, ніж атомних цих реакторів в світі. Ну, і точно на території України. Тому тут таке питання. Ми розуміємо, пам'ятаємо реакцію Заходу на Чорнобильську АЕС. Ну, це теж була, більш того, вона, це було дійсно серйозно дуже. Це ж працююча атомна електростанція була. Працююча. Ну, це теж працююча. Якщо... Ну, це ж не працює. Ну, типу, вона зараз виведена в холодну, ну, в холодний вона, стан. Ну, це вже зовсім інший стан. Знову ж таки, я не атомчик, я все, що я прочитав в західній літературі, говорить про те, що найгірше, що може статися, найгірше, да, це такий трохи маленький Чорнобиль. Але варіанту Чорнобиля не може в принципі бути. Ну, це ще і... треба туди, да. Туди треба ядерну бомбу засунути і там її підірвати просто. Угу. Ну, дай Бог. Добре, повертаючись до питання НАТО, дивись, от ще один момент хотів спитати, такий момент. Ну, тобто, я просто хочу зрозуміти з твоєї точки зору. Такого варіанту, щоб нас взагалі не візьмуть в НАТО, такого нема. Тобто, питання в тому, що просто коли,
як і так далі. Бо я читав вже, що ніби там Німеччина і США, вони проти прямо зараз говорити, коли ми візьмемо на Україну в НАТО. Тобто вони хочуть нас от підвісити на цю виделочку чи як? Я от просто хочу зрозуміти, чому не можна вам сказати, умовно кажучи, ребята, дивіться, закінчиться війна, беремо одразу вас НАТО. Зараз нам треба, щоб ви перемогли, от перемагайте, беремо НАТО. Ну от умовно кажучи, чому не можна так сказати? Чи може нам так і скажуть? Ну, ми не знаємо всіх нюансів, на що готові американці, скільки вони ще готові, так би мовити, цю ситуацію з Росії тримати. Ми бачили реакцію Америки і Західного світу на цей мятеж, пригожинський мятеж, так би мовити. Так? Навіть я не вірю в конспірологічну версію, абсолютно не вірю. Це дійсно все було, не може так грати, особливо в тій ситуації, в якій знаходиться зараз Путін, і інсценування цього, ну, звісно, це, звичайно, маразм, це все по-справжньому, але для Заходу і для багатьох інших це такий величезний, серйозний показник, що, ну, Путін, який хоче приймати участь, ну, грубо кажучи, проводити вибори в 24-му році, Шойгу, який їздить своїм шатром із величезною кількістю офіціантів на будь-яке міроприємство, яке відбувається, так? Та, ну, все те, що от вони знали, вони розуміють. І той же самий Пригожин, да, що питання просто в грошах було, просто в грошах. Ну, він зрозумів, що його кидають, да? А потім виявилось, наскільки його кидають, що він заробив вже 2 трильйони рублів. Ну, тобто, ми розуміємо, це величезні гроші, да? Це 20 мільярдів доларів. 20 мільярдів доларів. І, що це просто фінансові розборки, вони розуміють, що все ж таки це не самогубці. Що це, а якщо ти не самогубець, ти вже, тебе можна вже прораховувати. Так би мовити, так? Ну, все ж таки є певна от грань, так би мовити, твого ідіотизму, чи твого, ну, твоїх дій, скажімо так. Якісь певні межі є. Але ж і Пригожин, і Путін, це, так би мовити, ну, це не єдині можливі гравці в майбутньому. Так? І виявилося, що владу в Росії можна дійсно достатньо просто захопити. І якщо, не дай Боже, до влади прийде, чи буде близький до влади такий божевільний, як той же самий Стрілков, ну, я кажу, зараз Стрілков не конкретно про прізвище, а людина, яка дійсно вірить в те, що говорить, так? Бо всі ті, хто, ми ж розуміємо, що ні Пригожин, ні Путін в те, що вони говорять, вони абсолютно не вірять. Це, ну, взагалі, так би мовити, здебільшого, да? В них немає жодної ідеології, немає жодних принципів і взагалі. Там, є бажання заробити, зберегти своє життя і прожити максимально довго. Це все, так би мовити, що вони хочуть. Тому варіантів того, як закінчувати війну, на якому етапі, з якими умовами, вони ще в процесі, вони ще граються абсолютно, так? Бо, ще раз повторююсь, може виникнути, це все теорії, це все те, що ми повинні розуміти, що ми обговорюємо все ж таки такі гіпотетичні речі, так? Що, зважаючи на те, що Росія постійно акцентувала увагу на тому, що на розширеному НАТО, і на тому, що це війна з НАТО вже ледве не йде, і що вона ніколи не допустить, щоб Україна стала членом НАТО, це можливий для Заходу абсолютно, мені здається, обмін, так би мовити, так? Росія, я маю на увазі, коли почнуться там мирні переговори, так? Росія повертає певні території, ну і на це, грубо кажучи, відповіддю буде не вступ України в НАТО, а оці от гарантії безпеки для України. І Росія нібито збереже обличчя, і Україна, ну, так би мовити, не буде виглядати кинутою заради того, щоб війна пошвидше закінчувалася, щоб Росія не розвалилась. От про це ми зараз через пару... Ти розумієш, що найгірше зараз для нас, це щоб західна думка, так би мовити, оця от, чи західні політики не почали з задачі врятувати Україну і зберегти її територіальну цілісність, не перейшла в іншу алярмійську лінію, не зробити так, щоб Росія не розпалася, так?
Буквально на днях читав статтю Томаса Фрідмана, дуже відомої людини, як завжди в «Нью-Йорк Таймс», людину, яка вважають досить близькою ідеологічно до нинішнього керівництва Демократичної партії США і Джозефа Байдена. Тобто, умовно кажучи, нормальних класичних демократів, давай так, без цього прогресивних демократів з їх там повісточкою на тему сексуальних меншин, а от саме класичних демократів з цією класичною повісткою. І там от якраз та концепція, про яку ти кажеш, що треба, щоб Україна перемогла, але треба не допустити, щоб Росія розвалилася. І виходить, що вони будуть шукати тут якийсь баланс, і цей баланс може бути знайдений за наш рахунок. Я правильно розумію чи ні? Звичайно. Угу. Звичайно, ми не є ядерною державою. Завдяки американцям в тому числі. На жаль. Ми є найбільшою державою світу. Ми не знаходимося в ситуації, коли, наша роль в міжнародній політиці, наприклад, щодо Китаю, має якусь вагу. Я кажу зараз все про Росію, так? І тому, звичайно, що такі моменти можуть абсолютно існувати. Так вони і існують, в кінці кінців. Вони існують. Звичайно, що зараз є певний такий вікно можливостей, так? І це не тільки наша влада зробила, це і Захід зробив, так? Хто там кому підігравав, хто кого ввів, так би мовити, в цю гру, з приводу очікування контрнаступу, так? І якихось твереза точка зору того ж Залужного на все це, що це не шоу, і що, не можна зробити диво, якщо в тебе нема інструментів, так би мовити, серйозно, як мінімум літаків, так? Але це ми повинні розуміти, що в глобальному розумінні цього слова, це, на жаль, це мало варто. Просто пройде ще певний період, знов зберуться найсильніші світу цього і будуть говорити, будуть вирішувати, що для них більш, так би мовити, підходить. Продовження війни з незрозумілим кінцем. Бо цей кінець може наступити в незалежності від того, від успіхів української армії, від чого. Ми побачили, що цей кінець може наступити, в принципі, отак буквально, в секунду. Сидять, в тому числі я, безліч західних аналітиків, безліч українських експертів, НАТО такі сидить. Кожен день одне і те ж саме. Це одне і те ж саме, так? А про мятеж Пригожина ніхто навіть, ні дату, ні як це буде відбуватися, нікому це в голову не прийшло. Що це відбудеться на початку літа, на початку цього, тут влітку відбудеться, так? Що це буде в такій формі і так далі, і так далі. Я ж кажу, що чорний лебідь в тому і чорний, що він прилітає тоді, коли він хоче, тоді як він хоче і туди, куди він хоче, так? І це все може, якась інша подія може все змінити. Просто все змінити. Але є певне, так би мовити, вікно можливостей. Це вікно буде закриватися десь всередині осені. 24-го року. Цього року. А цього року? Угу. Так, цього року, так. Байден входить в серйозну виборчу кампанію, частину своєї кампанії. В нього далеко все не ідеально. І проблема навіть в нього не з Трампом чи з якимось противником. Поки що в нього проблеми ще й зі своєю власною партією. Бо я читаю американські джерела, так би мовити, да? Все те, що пише російська пропаганда з приводу стану там і так далі, це трошки про це говорить і в Америці. Угу. Проблема в тому, що демократичній партії немає замінника. Тому, знаєш, демократи... Це проблема демократичної партії, так, звичайно. Але проблема в тому, що, ти розумієш, що можна так виграти вибори, стати ще раз один раз президентом, щоб потім позбути демократам на десятиріччя, взагалі, так мовити, вирогідність, щоб, мається на увазі, репутацію просто так зіпсувати. Я тобі скажу, що я от читав в американській пресі, що дуже цікава така є оцінка, що насправді дуже часто, коли, взагалі, ми, до речі, цей момент не враховуємо, а в Америці є такий один цікавий дуже аспект. Це не я такий умний, це я в американській пресі вичитав. Так от, про що йде мова, що дуже часто,
коли вибирають американських президентів, то виборці, особливо більш-менш розумні виборці, да, вони дивляться завжди на пост віце-президента. Чому? Тому що ну далеко не одна, не одинокі, да, не поодинокі випадки були в історії Сполучених Штатів, коли президента або вбивали, або він вмирав, або там ще щось. І тому президентом стає автоматично віце-президент. Там нема перевиборів, там віце-президент і до номерних виборів стандартних. Так от, дуже багато хто вважає, що для Байдена чи не найбільшою проблемою є його віце-президент, якою є Камала Харріс, яка є дуже слабким дуже віце-президентом, який нічого не дає, дуже багато забирає, тому що її пов'язують знову ж таки з тими прогресивними демократами, які викликають величезну лють там у великої частини Америки. Ну не в тому суть. Важливо те, що Байдену треба міняти віце-президента. І що багато хто вважає, що от для Байдена велике питання, це чому? От саме через те, що ти говориш, що багато виборців сумніваються в тому, наскільки він здоровий, чи він, а раптом він помре, я вибачаюсь, якщо навіть його переобрати, то хто ж буде президентом замість нього весь кінець терміну? І от тому дуже важливо, чи залишить він цю людину, чи спробує знайти когось іншого. Там є багато інших аспектів. Ну, все ж таки, ця от геронтократія, так, американська, ну, вона, ну, скажімо так, вже починає набридати. Вони реально просто не відповідають викликам, так мовити, суспільства дуже часто. І це при всій повазі до Байдена, до Трампа і до всіх інших, так би мовити, до їхнього віку. Але все ж таки проблема і величезна різниця між Трампом і Байденом, так? І це, до речі, теж ми повинні розуміти. Трамп та функціонером ніколи не був партійним. Він ніколи політикою в такому розумінні, як Байден, не займався, так? І він виглядає в деяких питаннях свіжіше за Байдена через те, що він не обмежений дуже величезними, ну, цією історією своєю власною, так би мовити, щодо політики. А Байден, ну, це просто страшно сказати, да, бо Байден Брежнєва бачив, так би мовити. Да? Він з ним перемовини вів. При тому. Він перемовини з ним вів. Я кажу, він з ним перемовини вів уже як політик діючий, як один з очільників делегації американської тоді. Це не завжди є позитивом. Але добре, це про мене. Я кажу про інше. Що Байдену треба буде якимось чином, ну, скажімо так, поки що досвід виборчих кампаній говорить про те, що військові успіхи чи не успіхи, вони, звичайно, впливають на виборчу кампанію. Але в першу чергу це є наявність рецесії в американській економіці, чи економіка росте. Якщо вона росте, вірогідність того, що вже діючий президент вдруге стане президентом, так? Досить велика. Угу. Ну, тобто, я маю на увазі, що не до того буде дуже, скажімо так, самому Байдену. Йому потрібно буде займатися трохи іншими проблемами. Той саме в Європі. Там в когось скоро вибори, в когось в наступному році вибори, так? І ми бачимо, що, ну, хоча, до речі, останні результати я про Європі не бачив, вони не дуже позитивні там для нас були, але це було 3 місяці назад. А по Америці це було буквально 2-3 тижні назад, 2 тижні назад. Вони змінилися і в кращу сторону для нас, як не дивно. Тобто за підтримку України в найкращому для нас варіанті, тобто до перемоги, зараз вже 63, здається, відсотки американців. Да, там зараз, до речі, дуже різко зросло кількість людей, які підтримують надання Україні більшої зброї там і так далі. Ну, ще раз кажемо, це ми повинні розуміти, що інформація доходить, вона, так би мовити, є і розуміння цієї інформації, як ти її, ну, ти розумієш, що для більшості населення Америки Україна взагалі не в пріоритетах, в принципі, так? І це, значить, говорить про те, що в масовій культурі, в політикуму і в американському, от той успіх, який для нас вже вчорашній день, він тільки зараз починав мати в нас успіх, що ми зберегли свою державу, зберегли незалежність, і більш того, в минулому році ще відвоювали там половину тої території, яку захопили росіяни. Угу. І це буде доходити. Так само, якщо щось не буде мінятися протягом там найближчих місяців, вся інформація може колихнутися, ну, взагалі, маятник може колихнутися в іншу сторону. Ну, в сторону не те, що не будуть підтримувати Україну, а що, ну, грубо кажучи, да, люди вмирають, нічого не вирішується, треба щось робити. Зрозумів твою думку.
ти розумів? Ну, далі зрозуміло, що треба робити. А от тепер у мене є ще одне питання. Це з приводу НАТО, дійсно, тут багато геополітики все-таки грає роль. Тут історія із ядерною зброєю, ядерною парасолькою. Про те, ми вже багато разів про це говорили, про те, що американці можуть якісь свої двосторонні гарантії. Ми згадуємо, що був якийсь план опублікований в американській пресі, близький до Білого Дому, де мова йшла про те, що там американці там якийсь 10-річний пакет допомоги запропонують, який прям дуже нагадує те, що стосунки, які у Америки і Ізраїля. До речі, Ізраїль не є членом НАТО, якщо що нагадаю. Ну, менше з тим. Зараз навіть не про це. Я от зараз хочу про ще один аспект цієї проблеми, внутрішній аспект, який, на мій погляд, починає впливати дуже серйозно і впливати вже на те, наскільки, в принципі, Захід сприймає те, що відбувається. Я про фактор нашої влади, про фактор Володимира Зеленського і тих речей, які він робить, і тих речей, які він обіцяє. Що я маю на увазі? Ну, тобто, наприклад, всі, я думаю, адекватні люди звернули увагу на цей абсолютно безпрецедентний харчок в обличчя всій американській еліті, яку наприкінці минулого тижня зробила Офіс Президента, ну, тому що ми очевидно розуміємо, що ця людина, хоч і вона і розказує на своїх прес-конференціях, що навіть не від Офісу Президента, я, з вашого дозволу, можна не просто навіть не буду всерйоз сприймати ці заяви. Така мадам Дума, яку призначили керівником такого цікавого органу, як АРМА. Якщо ви, друзі, не знаєте, що таке АРМА, я поясню. Це агентство по управлінню конфіскованими активами. Причому це агентство, ну, в основному російськими, це очевидно, бо які ще активи ми зараз можемо конфісковувати в Україні. От, попередній ТВО був звільнений, там просто були жахливі, гігантські, журналісти розкрили зловживання, причому зловживання в стилі того, що російські активи давали можливість розворувати, домовитись за бабосик і так далі, тому подібне. І тут призначають людину за своєю бекграундом нічим не кращу, але найцікавіше в її бекграунді навіть не це. Просто вдумайтесь, друзі, ця мадам в 19-му році брала участь в прямій операції ФСБ, якою в Україні керував господин Діркач. Це людина, яка визнана офіційним російським агентом, рішенням Держдепом, разом з ще одним офіційно визнаним російським агентом Дубінським. Кстати, на той момент він був депутатом від «Слуги народу». Ну, ви пам'ятаєте, я думаю, коли вони виходили на прес-конференцію, це було напередодні вибори в Америці, де вони намагалися максимально дискредитувати тоді кандидата в президенти Америки Джозефа Байдена. І де вони намагалися сказати, що Україна тотально корумпована, Байден краде бабки, ну і так далі, тому подібне. І все це було потім в Америці вже кілька вироків по цій справі, наприклад, по Рудольфу Джуліані, який курував всю цю історію і так далі. І оця мадмозель чи мадам сиділа на прес-конференції разом з Деркачем і Дубінським і про все це розказувала. І от цю людину, вибачте за таку довгу прелюдію, просто я зараз Олексію передам слово, просто хочу, щоб ви розуміли весь ступень звездиця, який зараз відбувся. Так оця прекрасна персона, призначена керівником органу, який займатиметься російськими активами. Все норм, да, от в голові? Людина, яка особисто брала участь в операції по дискредитації президента Сполучених Штатів Америки. Ну, знаєш, от ми з тобою зараз тут обговорили НАТО, ми там говоримо НАТО, ЄС, ШМЄС. Ну, тобто, я не сумніваюся, що про цю істоту з Зеленським говорили багато разів. Я впевнений, американські партнери, за рахунок яких ми зараз живемо, західні партнери, ну вони, я думаю, доводили, що ну, не треба так робити. Але в черговий раз українська влада бере і з прибором кладе на все, що нам кажуть західні наші партнери. Я так розумію, що розрахунок у них такий, мовляв, що типу, ну, нам все можна, нам все должны, поэтому схавають, що вони нам зроблять. Я вибачаюсь, але мені здається, що от коли я дивлюся на такі кроки, от мені цікаво, чи ти зі мною погодишся. От саме через це у нас починаються дико великі проблеми з наданням літаків, з наданням дальньої далекобійної зброї. Тому що мені часто так здається, що, ну скажімо так, американці, якщо у них був момент, коли вони Зеленського намагались сприймати в якості, як Рейган колись Сомосу сприймав, що це типа син, але це наш син, да? Вони його не сприймають як наш син. Вони хочуть Україні допомогти, питань нема. Але Зеленському вони допомагати не будуть. Перекладу простими словами. Чи ти погоджуєшся з тезою, що враховуючи те, як себе поводить президент України і його оточення, ні ЄС, ні НАТО, ні перемоги так, як ми собі бачимо, не буде. Бо ця людина дозволяє собі от такі речі. Ще раз підкреслюю. Призначити на посаду дуже важливе управління російськими активами людину, яка особисто брала участь в операції російських спецслужб по дискредитації президента Америки. Все, прошу, тобі слово. Чи ти погоджуєшся з моїм потоком конспірології? Ну, розумієш, як тобі сказати? Та кажи, як є. Я погоджуюсь з тобою.
Американці, взагалі західні політики, західні аналітики, вони ж все ж таки трохи по-іншому мислять, не категоріями персон, а інституціями, так? Сама інституція правильна, займається правильною діяльністю, ну, тобто створена для того, щоб займатися серйозною справою, так? Те, що ми живемо, що Україна корумпована держава, в цьому сумнів нікого нема, абсолютно нікого нема. Просто нікого нема. Ламати демократію, яка в нас все ж таки є, ламати через коліна, розумієш, я так скажу так. По-перше, чудово американці співпрацювали з будь-якими режимами, якщо це їм вигідно. Сталін плював, так як ми плюємо, плював набагато гучніше, набагато серйозніше, так би мовити, в обличчя Рузвельту, не пускаючи комісії на перевірку, не розповідаючи, як розподіляється ленд-ліз, там безліч було скандалів, конфліктів. І взагалі, але, ну, нічого, тобто американцям потрібно було, щоб Радянський Союз виграв війну, і вони обтиралися і далі продовжували, так мовити, давати все це, так? Афганістан, В'єтнам. Там, розумієш, вони можуть через коліна, коли немає інституцій, так, вони можуть і змушували. Змушували в Афганістані, змушували в В'єтнамі. Нічого до чого хорошого це не призводило. Як крали, так і ну, тобто продовжували красти, але стало зрозуміло, що президент Афганістану маріонетка чиста, що прем'єр-міністра цього Південного В'єтнама так само маріонетка. Ну, що інституції нема. Ну, просто, це вони повністю залежать від американців. Я чого, хочу до чого довести. Я абсолютно розумію, що в нашій державі просто неможливо призначити було іншу особу на цю посаду. От просто, ти уяви собі, про які гроші йде мова. Просто уяви собі, так? Скільки тут власності російської знаходиться? І це теж. І на цьому можна заробити? Ну, дивись. Можна бути якимось мрійником і думати про те, що знайдеться людина, яка не буде. Чому вона потрібна? Тому що, напомню, вона дискредитована максимально. Це і те, що потрібно. Олексій, можна я тебе дуже цинічно спитаю, прагматично? От і все. От дивись, дуже цинічне питання. Ти людина дуже досвідчена в політиці, ти, думаю, як ніхто зрозумієш. Ми прекрасно розуміємо, для чого Офіс Президента призначає таку персону на цей орган. Ти правильно кажеш, тому що вона має бути контрольована і виконувати будь-що. Бабки великі, ясна справа. Ти мені інше поясни, якого хріна треба призначати в пику американцям? От в пику, ну, тобто, що, вибач, будь ласка, можна знайти, ну що, в нашій країні є мало всяких зашкварених персонажів без такого бекграунду. Тобто, люди, на яких є кримінальна справа, будь-що, але ти береш, спеціально призначаєш людину, яка брала участь не просто в антиамериканській діяльності, а ще і в одному з найбільш одіозних реально проявів цієї історії, як, ну, вибач, не кожен день Держдеп випускає рішення і персональні санкції, і колось оголошує прямим російським агентом. По цій справі це було зроблено. Ну, вибач, будь ласка, можна я не повірю, що це випадковість? От я не вірю, що це... Ну, тобто, або ми приходимо до висновку, що Володимир Зеленський, Андрій Єрмак і ті, хто його оточує, просто безпросвітно тупі, або це не випадковість. Бо я не розумію, от, може, ти мені поясниш, зачем? Для чого? Ну, не тупі, ну, слухай. А для чого тоді? Збільшувати кількість людей, які можуть очолювати, ну, ти теж, так би мовити. Ну, Олексію, камон, назнач будь-яку ляльку, вона тобі все поназначає. Ні, почекай, був конкурс, так? Конкурс, якщо би той забув прізвище людини, яка й проголосував, відкликав свій голос. Осипенко. І проголосував Осипенко. Документи раніше трошки, так? Не було б її, грубо кажучи. Uh-huh. А вже якщо карта ляг... Я думаю так, що все це, звичайно, як це називається, не чіткі, прямо так, знаєш, що прямо от людину тягнуть. Ні. Це, я думаю, що там всі, так мовити, серед конкурсантів були і інші люди, так би мовити, ну, тобто це був не один варіант. А зачем Кабмін занегла, Олексій? Що цей вистріли. А можна я з тобою не погоджуся? Олексій, дивись. Давай не забувати, окей, про конкурс я з тобою ще можу погодитись. Але далі, її кандидатуру, хто легалізовує?
Кабінет міністрів України, який у нас давно вже, як в Радянському Союзі, от у нас є Політбюро на чолі з генеральним секретарем партії, і є Стабкомпа. Це не Кабінет міністрів, це ніщо. Так я ж про що тобі кажу. І є виконавчий комітет Офісу Президента. Правильно. Тобто є виконавчий комітет Офісу Президента, який виконав наказ. Тому, вибач, будь ласка, вони одноголосно всі проголосували за призначення цієї персони. Значить, я тобі поясню, карта так лягла, а я хотів би, щоб... Та дивись, є 2-3 кандидатури, які їм підходять, так? Не вийшло з отим, а вийшло з цією. Вона виявилася найбільш дискредитованою, так? І це випадковість, так, Олексій? Найбільш дискредитована. І це випадковість. Але вона вже отримала, що заново конкурс оголошувати. Олексій, ти... ризикувати? Камон, Олексій, ти жартуєш зараз. Це люди. Володимир Зеленський – це людина, яка не просто кожен день, він кожен день кладе з прибором на всі закони, які тільки є. Ця людина рік не підписувала закон про заборону російських книг. Просто, бо не хотіла. Ну, злі язики подейкують, тому що деякі там занесли російські видавці, щоб ці книжки встигнути продати до заборони. Ну, це ж злі язики. Просто, по безпреділу, положив з прибором на будь-які закони, на будь-що. Їм що, черговий раз перенести цей конкурс? Ти згадай, як з САПом вони 2,5 роки тягли прийняття. Ну, камон, можна я не повірю в випадковість? Я ж намагаюся якусь... більш-менш розумну, як мені здається, раціональну версію. Якщо ти віриш в те, що вони спеціально призначили людину, щоб плюнути в обличчя Байдену і американській адміністрації, ну то я просто... А зачем, Олексій? Ну просто вибач, будь ласка. Раціональність чому? Раціональність. А ти знаєш, от це для мене найголовніше питання. У мене от моя версія дуже проста. Ці люди починають бити в штангу. Вони мені здається, що вони от зловили зірочку і вважають, що типу завдяки абсолютно унікальному подвигу вони тепер, знаєш, типу, а нам все можна. Ви ж нам, а що ви нам зробите? Ви нам все повинні? Ви ж, а що ви зробите? От що ви можете? Ну ви ж нам все повинні, ви ж все одно будете нам гроші давати. Тому що, ну а як? Ви все одно нам будете давати гроші. Поэтому, а ми хотимо, а ми зробимо. А тепер що ви нам зробите? Ха-ха, ну все, а тепер давайте нам следующий день і транш. Я не знаю, як ще це пояснити. Ще раз, ну просто у мене нема пояснення. Я думаю, що все простіше і складніше одночасно. Я не вірю, що це вони хочуть буквально так. Слухай, ну в кінці кінців реакція може бути, вона виникає і приходиться іноді, ну пам'ятаємо цю конгресменшу з республіканців українського походження. Є інші варіанти, так, це все... Слухай, ця тема буде спливати. Я думаю, що... Слухай, у тебе багато людей, яким ти можеш віддати всі свої гроші? Ну, я б сказав, що... Ну, максимум 2 людини, не більше. Ну, правильно, так само я. Ну, 3 людини, ти розумієш? І ще раз повторюю. Слухай, мова йде... Завжди шукай першу причину. Мова йде про величезні гроші. Олексій. Я не жартую. Ну ти розумієш? Байден, ну ти ж розумієш, Олексій. Ну от Байден не найме кіллера і не підкладе вибухівку під машину через те, що хтось йому плюнув в офісі президента. А він по-іншому зробить. А тим, чим займається Артма, може зробити і багато більше. От і все. Я хочу тут цьому. Ну ти розумієш, ну ти намагаєшся якусь конспірологію, а я... Ні, Олексій, це не конспірологія. Я вважаю, що це просто політика. Політика тих людей, які просто ну, спіймали зірочку і просто офігєлі в кінець. А що стосується Байдена... Кого ти більше боїшся? Американського президента чи, блін, російського олігарха? Кого ти більше боявся? Ти маєш на увазі, хто? Я як Володимир Зеленський? Російського олігарха. Дивись, Олексій, а ти ж розумієш, питання в тому, що от мене в цій всій історії бісить от що. Коли президент виходить, робить однією рукою це, а потім виходить, стає в патетичну позу і починає розказувати, як нам літаки не дають. І от мені цікаво, а зв'язочок не уловлюється, ні? Ну, я впевнений, я до чого веду, Олексій, я впевнений, що це політична історія. Я впевнений, що чим більше Володимир Зеленський буде робити таких кроків, тим більше я не повірю, що поки він буде президентом, ми попадемо в НАТО, в ЄС і, на жаль, вийдемо на кордони 91-го року. От що я маю на увазі. Всього лише це. Я зараз не про те, а про те, що, по-перше, давай так, якщо би Байден і будь-хто приймав рішення щодо надання нам допомоги, виходячи з того, чи варті ми цього, так, то нам, пробач, ніхто нічого не дав би. У нас було 30 років незалежності. Ми все
притворили одну з найбідніших країн Європи, так? Все зброю розпродали. І тому визначення очергове, соте, корупційне чи не корупційне в цій країні, розумієш, це ні про що, взагалі ні про що. Є про суттєві речі. Я не впевнений, що нам відтаки дають, не дають, не тому, що у нас корупційна, так би мовити. Ні, Олексію, нам відтаки і далекобійну зброю будуть давати тоді, коли Захід буде вважати, що вони мають справу зі своїми синами. Це дуже просто. Коли ти віриш в те, що тобі людина, яка тобі дає слово щось робить, вона це робить. Або коли вона дає слово, або коли просто ти з нею говориш, чувак, будь ласка, ми ж не різемо, але можна без цього, а ти це робиш. І це постійно. Ти занадто, мені здається, ідеалізуєш американців. При чому тут ідеалізм? За потрібним. Так. Вони зараз не вважають за потрібним. В них планована ескалація, ти розумієш? Окей. Планована. Окей. І я цьому навіть не сумніваюся. Слухай, ну в них такий досвід. Ще вчора було, це Афганістан. Ну це що, Ган був, не був, як я не забув вже прізвище його, да? Це був їхній син, який взагалі в Америці жив, в Америку збіг, так би мовити, да? Повністю залежний і так далі. Що дивився в очі і розподіляв контракти по своїй сім'ї. Вони що, цього не знали? Ну, знали, звісно. Звісно, знали. Ні, ну так ти розумієш. В них були свої інтереси. Вони виконували свої інтереси. Коли Байден зрозумів, що це єдина, остання можливість більш-менш нормально вийти з Афганістану, він це зробив дуже швидко, якісно, некрасиво. Але якісно. Як всім здавалося. Але для американців все чудово. А там хай вони, як кажуть, що їм дали 20 років на те, щоб... Ну, грубо кажучи, спробувати щось змінити. Не вдалося. Був шанс у афганської нації перетворитися в більш-менш нормально. Вона не використала цей шанс. Все. Ще на 10-річчя в середньовіччя. Так от, побачення. От ти, Олексій... Так само буде з нами. От оце мене більш за все бісить. Оце мене, те, що чого я більш за все боюся. Ми далі потім ще поговоримо про ЄС і так далі. Я просто дуже боюся, що такими речами, як АРМА, це ж далеко не єдина історія, але це дуже показова історія. От саме через це. Ніяких шансів. Щоб до нас поставилися повз якісь там, не знаю, процедури, тепер вже цих шансів нема. Тому що ми самі їх... Я не кажу, що тільки ми в цьому винні. Але внутрішня політика, те, як ми ці шанси використовували, далеко не в останню чергу стали причиною такого ставлення до нас. От тут я з тобою погоджуюсь на 400%. Добре, зараз поки що закінчуємо наш ефір. Думаю, далеко не останній раз, ще продовжимо нашу дискусію. Я буду дуже радий, якщо... Ми з тобою не праві, і все буде добре, а ми з тобою будемо просто старими дідами, які там просто звикли брюзжати на лавочки. Дай Бог, щоб так і було. Олексій Голобуцький, політтехнолог. Дякую за розмову. Побачимось, почуємось.